Українські пілоти продовжують навчання на американських винищувачах F-16. Деякі з українських захисників вже навіть навчаються на літаках у повітрі. Зокрема, це відбувається у Данії. Звісно, навчання на F-16 – це довгий процес. Він може зайняти роки. Однак у українських військових стільки часу немає. Тож вони проходять прискорений курс навчання. Їм дали на опанування цього винищувача близько півроку. Український пілот Moonfish, який нині навчається пілотувати американський літак, розповів CNN, що наявного часу в цілому цілком достатньо, щоб освоїти базові можливості F-16. Moonfish раніше був командиром ескадрилі винищувачів МіГ-29 радянської розробки. І хто, як не він, може порівняти американські і радянські літаки? В тому ж інтерв'ю пілот розповів, що вже пересів у кабіну американської машини і зазначив, що вона доволі тісна. Однак винищувач відрізняється досконалішою авіонікою і простим інтерфейсом, розповідає пілот. Також він відзначив маневреність і, по його словам, це підштовхує до агресивного стилю пілотування. Moonfish порівняв американський F-16 із швейцарським ножем і зазначив, що літак здатний виконати будь-яке завдання. Moonfish зазначив, що продовжує навчання на F-16 заради своїх побратимів, як полеглих в боях, так і тих, хто досі бореться за нашу свободу. Навіть якщо припустити, що війна закінчиться завтра, ми всі розуміємо, що це буде лише період очікування наступного раунду. Ми повинні створити належну повітряну потужність із західними реактивними літаками та ефективно навченим персоналом. Це буде найбільшим фактором стримування, щоб 24 лютого не повторилося. Як думаєте, F-16 змінять ситуацію на полі бою? Пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво.